дуже смачне куряче філе. Приготування такого м'яса займе зовсім небагато часу. Його можна подати з м'ясною нарізкою або ж просто зробити бутерброди. Записуйте інгредієнти. Куряче філе, в мене 300 грамів. Сіль та спеції, можна використати готові для птиці або які вам до смаку. Соєвий соус, рослинна олія та тим'ян, не обов'язково. Для початку промиваємо наше філе та витираємо паперовими рушниками. В окремій посудині змішуємо сіль, спеції, соєвий соус та олію. В зручну мисочку кладемо наше філе та гарненько втираємо наш маринад в м'ясо. Залишаємо півгодини постояти. Наливаю 400 мл води в чашу. Вибираю режим пароварки та вмикаю. Моя мультиварка розігрівається і лише тоді розпочинає процес приготування. Тим часом наше м'ясо кладу в таку чашу з фольги та поміщаю в друшлаг від мультиварки. Закриваємо кришку і залишаємо на 40 хвилин. Підготую листя тим'яну. За 10 хвилин до завершення посипаємо нашу страву. Повірте, такий аромат не залишить вас байдужим до цієї пряності. Коли наше м'ясо буде готове, загортаємо його у фольгу. Ставимо наш згорток у кастрюлю. І використовуємо звичайну банку з водою як прес. Так залишаємо на 2 години, щоб м'ясо повністю охолонуло. Розгортаємо обережно. Поки філе остигало, з нього вийшла зайва вода. М'ясе подавайте як нарізку, або просто зробіть ніжний бутерброд до ранкової кави. Смачного!